Зброя вирішує все. Поки Росія не почала цю війну, традиційно вважалося, що будь-який конфлікт можна залагодити завдяки дипломатії. Але напад Москви це змінив. І світ озброюється. Бо ті, хто не чує закликів і аргументів, мають рахуватися із наявністю зброї. Новин щодо цього чимало. США передислоковують з Аляски до Польщі свої винищувачі. Буквально кричать заголовки газет. Вашингтон погодив продаж Німеччині своїх винищувачів F-35 на астрономічну суму, повідомляють найбільші телеканали. І всіх цікавить цей збройовий бум, а головне – його наслідки. А бум і дійсно небачений. От лише свіжі приклади. Велика Британія терміново закуповує «Джавеліни», оскільки вони добре показали себе в Україні не тільки проти танків, а й проти будь-якої важкої техніки і автомобільних колон противника. Причому Лондон бере одразу 5000 штук. Держдепартамент схвалив угоду на $300 мільйонів. Німеччина бере одразу 35 американських винищувачів F-35. А ще в рамках цих же домовленостей 37 двигунів до них, комплектуючі та програмне забезпечення. Загальна сума цих контрактів складе $8,5 мільярдів. До Польщі продати не можуть, але перекидають для тимчасової дислокації. Поки в Україні триває війна, винищувачі F-22, Раптор. Кажуть, це треба для посилення місії НАТО у регіоні. Це 6 надсучасних винищувачів з 90-ї американської ескадрильї, яка базується на Алясці. Їхнє завдання, як його сформулювали у Пентагоні, стримувати можливі дії Росії на східному фланзі Альянсу. Експерти визнають, багато країн, особливо з тих, що мають Росію за сусідку, надто легковажно ставилися до своєї безпеки, не вірили, що напад на них можливий, аж допоки не побачили все на власні очі. І досвід України багато чому навчив тепер військових, але не тільки їх, ще й політиків. Це ухвалити ленд-ліз для України Конгресу було непросто, бо закон писався з нуля. Спробували навіть відкрити текст, який ухвалювали під час Другої світової, але зрозуміло, що він застарів. А от зараз все куди легше, є і український прецедент, і готовий документ. І конгресмени-республіканці вже розробили пропозицію щодо нового ленд-лізу для Тайваню. Він дозволить президенту США надавати озброєння та військове обладнання, аби захиститися від Китаю. А розрахуватися за них можна буде протягом 12 років. Самі законодавці кажуть про свою ініціативу. Якщо ми Україну підтримали, то знаємо тепер, що так само можемо стримати і Китай, не давши вслід за Москвою теж здійснити агресію. Тайвань повинен знати, що Сполучені Штати підтримають його оборонними поставками, включаючи зброю та техніку, незалежно від того, що каже Комуністична партія Китаю. Одночасно з'явився і другий документ за авторством Ліндсі Грема – надати Тайваню $4,5 мільярди фінансової допомоги і статус основного союзника поза НАТО. Аргументація схожа. Нового акту агресії, нападу на Тайвань, варто не допустити, якщо одному диктатору вже вдалося напасти на Україну. І якщо ви стидаєтеся сказати, Путін має піти, то це із вами щось не так. Він таки має піти, і ми будемо сприяти перемозі України. А вона в тому, щоб вигнати росіян і покласти край цим жорстоким вбивствам. Україна зараз не тільки просить про допомогу. Ці місяці війни серйозно, іноді навіть докорінно, змінили і західні військові стратегії, і політичні доктрини. Побачивши і тактику Росії, і її слабкі місця, воєнні відомства, що у США, що у Європі, роблять висновки і, як вони самі часто кажуть, вчаться і бачать свої помилки та зайву довірливість. Ну а ще розуміють ціну, яку Україна зараз платить, і у порівнянні з якою мільярдні транші військової допомоги не такі вже і великі гроші, бо втрачені життя не оціниш жодними коштами. І у Вашингтоні це розуміють. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ганопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.